Повідомлення про замінування надійшло на електронну пошту до Національної поліції о 10 ранку. У ньому йшлося, вибухівка закладена у двох церквах у Миколаєві та ще вісьмох в області. Всі вони – Московського патріархату. По зазначених адресах виїхали правоохоронці та рятувальники. Відразу туди були направлені патрульні екіпажі, а також групи швидкого реагування поліції в районах, які оточили місце події, забезпечили евакуацію громадян та очікували на перевірку. Приїхали вибухотехніки, кінологи із службовими собаками, слідчо-оперативна група. У своєму листі автор написав, що таким церквам саме цього патріархату не місце на українській землі. Це цитата. В Миколаєві обидві церкви обшукували, починаючи від підсобних приміщень і закінчуючи дзвіницями. В Свято-Нікольському храмі, попри те, що прихожан евакуювали, служба тривала просто неба поблизу храму. А в кафедральному соборі на вулиці Лягіна прихожани під час обшуку також молилися. Тут обшуки тривали 2 години. Провели тут обиск, пройшли територію собаками, кругом провірили, ніде нічого не знайшли. І от на тому все і закінчилось. Слава Богу, що Господь милостивий. Але хтось вирішив в цей день пошутити так, щоб людей натривожити, щоб вони трошки, може, попереживали. Але я вважаю, що ми завжди повинні бути готові до всяких іскушень. Так що, слава Богу, все благополучно закінчилось. В жодній з церков Миколаївщини вибухонебезпечних предметів не виявлено. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.